Реконструкція спорткомплексу «Вимпел», що в Балаклії, стартувала в липні цього року. А вже сьогодні від старої будівлі лишився лише каркас. Наразі виконуються роботи зі скління фасаду, монтажу підсистем і основного фасаду. Роботи ведуться згідно графіка, і вже до кінця року будівельники мають здати басейн. Крім того, враховуючи те, що об'єкт потрібно здати вже цього року, ми робимо акцент на благоустрої. Перед тим, як зробити фінішний благоустрій, буде перекладено всі інженерні мережі – тепло, вода, каналізація тощо. Також буде закладено необхідні гільзи під електропостачання. Щодня до роботи на об'єкті задіяно 70 працівників. Найближчим часом вони розпочнуть облицьовувати басейн і сантехнічні приміщення. Так, по чаші басейну завершені демонтажні роботи, зроблено тинькування стін, також у чаші виконуються фінішні роботи. Також здійснюються роботи з електропостачання, вентиляції. Остання тут буде особливою. Обладнання буде і вентиляцією, і кондиціонуванням, і опаленням. Це буде одна система. Будуть застосовуватися так звані теплові насоси. Це досить новітня технологія. Вона енергозберігаюча, вона не потребує, скажімо так, фінансово вона більш вигідна, ніж звичайне опалення. І таких проєктів дуже мало в Україні. Це один з перших. За кожним етапом робіт уважно стежить Світлана із 4-річним онуком, бо кожного дня жінка із дитиною прогулюється повз. Каже, такий об'єкт неабияк потрібен і дорослим, і дітям. Бо поки навчати 4-річного Даню плаванню доводиться на місцевій річці. Він у нас такий дуже енергічний, активний. И любит футбол играть с мячом. Так что, может, даже попробуем на футбол. Попросимся пораньше. Может быть, мы еще по возрасту пока не подходим, но как раз он подрастет, когда ремонт сделает. Очень ждем, когда ремонт закончится, и все пустит в работу. І дійсно, чи не найбільше мешканці Балаклії очікують відкриття басейну у спорткомплексі. Після реконструкції займатися плаванням зможуть як дорослі, так і діти, а також люди з інвалідністю. Мріє ходити з друзями на волейбол та плавання 11-річний Іван Білоус. Хотілося б, звісно, басейн хочу сильно. І волейбол хочу новий. Там було всі стіни обшарпані, і зараз хочу, щоб там було краще намного. Ми дуже давно чекали на реконструкцію цього дуже важливого соціального об'єкту для нашої громади, так як вже більше 10 років. Басейн не працює, а так як він у нас такий один об'єкт у місті, тому ми дуже всі чекаємо на цю реконструкцію. Будемо сподіватися, що до кінця року згідно плану виконання робіт цей об'єкт буде завершено і ми зможемо його відвідувати. На реконструкцію чекали понад 10 років, зазначає голова Ізюмської райдержадміністрації Степан Масельський. Цей проєкт був виготовлений ще 3-4 вже, можемо сказати, роки тому. Він пройшов експертизу і на протязі оцих 4 років ми подавали скрізь його. І проєкт Європейського інвестиційного банку, і на Державний фонд регіонального розвитку. І нарешті цей об'єкт попав під програму президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». І сьогодні проводиться реконструкція. Відтак, після реконструкції спортивно-оздоровчого комплексу в ньому з'являться нові роздягальні та душові, сучасні приміщення і поле для занять ігровими видами спорту. Під час другого етапу зроблять боксерську і фітнес-залу. Христина Сика, агентство телевидения новости.